Друзі, привіт на моєму каналі. Ось багато хто пише, що викиньте телевізори, викиньте отакі телевізори. Так дивіться, скільки мені їх носять на ремонт. Ось, один, другий, воно третій, четвертий, п'ятий. Дивіться, ось, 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 оно. Це я ось зробив. Цей зробив теж. Картинка в ньому ідеальна. Просто не передає камера мерехтіння. Томсон. Вон LG-шка. Ось Вітязь телевізор. Samsung. Ось Сонька стоїть, дивіться. 72 діагональ. Вон ще плазмочка маленька. То зроблено. А ось який телевізор мені принесли, дивіться. Обклеєний наклеєчками. Ось у мене є грюндик на ремонті, дивіться. Тут на запчасті. Мікросхемка на кадру вилетіла, немає де знайти поки. Ви бачите, скільки телеків, і це ви кажете, щоб я все повикидав їх. Смисл тоді з моєї роботи, якщо я буду все викидати на смітник. Оце вже взяв, все пересправляв і нормально. Всім спасибо за просмотр. Ставте лайки, ставте дизлайки, коментуйте. Бачу, багато хто дивиться мій канал, але без підписки. Якщо ви підпишетесь на мій канал, мені буде дуже приємно. А вам це не буде ніякого труда. Всім спасибо, всім пока.